Доброго ранку. Вітаємо тебе, Ден. До нашої студії завітав вже автор і виконавець Ден Босий. Автор і виконавець своїх власних пісень, якими він нас сьогодні порадує. Тож вітаємо тебе у нас у студії. Вітаю також вас із наступаючим святом. Ми тебе запросили. Хеловіну. Запросили. І, так, зараз буде пісенка, яка відповідає. Ми хотілося б поговорити трохи. Ще й говорити треба. Я бачу, ти швидкий дуже, одразу пісні. Ми тебе насамперед запросили не просто так, на такий тематичний ефір, бо я знаю, що у вас така досить брутальна група. Трошки є. Більш альтернативна. Розкажи нам про неї, щоб наші телеглядачі дізналися про вашу творчість. Коли заснувались, хто був... Наш гурт Apple Sin, він корінням уходив у гурт Мотлох, був такий дуже відомий вже зараз малюванчо Артем Солоп, талановитий дуже пацан. У нього був гурт Мотлох, і там теж були, ну, дуже багато різних музикантів пройшло. І поки це в Apple Sin не перетворилося, і ми україномовні, тому що саме ось цей перший вокаліст був україномовний, а так ми на українському обично не говоримо, да, в житті ми на російськомовне. У нас в основному контрасти, да, не тільки ми там брутальні, там якісь альтернативна група, ми стараємося щось дуже там світле, ніжне, красиве совміщати, да, з чим, да, дуже таким драйвовим, тяжелым иногда, иногда даже страшным. Вот. Ну, я же говорила, что не зря я пригласила на них, потому что когда мы думали о том, как, кто же из музыкантов у нас должен быть именно на Хэллоуин эфире, я вспомнила про Apple Sin непосредственно. Вот. Но они вот действительно умеют перевоплощаться. Я хочу сказать, я бы имела возможность бывать на их костюмы, да? репетициях. Нет, именно в творчестве. И то, что они разговаривают на русском, не мешает им творить на украинской мове. Сейчас Денис один человек, сейчас начинает играть на гитаре совсем другое. Что-то другое рождается. Ну что ж, я пропоную послухати, щоб наші телеглядачі вже розуміли, і бачили, і слухали. А ти вже не дочекаєш, давай. Пісня до Хеллоуіну підходить, має назву «Подорож». Ворота, нема ворота, ворота, нема ворота. Мрява навкрові, суцільна тиша, останнє питання, що тебе знищило. Вороття, нема вороття, вороття, нема вороття. В одну мить зникла, якщо смерть, то є життя, чом тобі прикро? Вічна безодня поглине все до дна, подорож не скінчиться, зникне зображення, і відчуття спогади розчиняться, спогади розчиняться. Oh.
Можна? Супер. Можна хлопець даже. Я хочу сказати, дуже тематично, і я собі уявила, як ми вже йдемо після Супер. Роботи у темряві і немає вороття. А ти почула, як дуже позитивно? Вороття немає, з такої посадки. Це до Хеллоуіну, тому що, ну, повернуться духи, так? Але вороття до життя не буде. Але це не є чимось поганим, це є розвиток. Та я кажу, ти так позитивно тобто, це робиш. Смерть можна... Восприйняти тобто, як розвиток якийсь. Як я уявив себе біля вогнища, десь у Техасі, губна гармонь така, і ти поряд такий, вороття нема. Ну, розкажи, дякую. Будь ласка, ти приготував собі вже костюм до Хеллоуіну? Мабуть, так, я намажу пальці чорним гримом і всі зроблю так. Як ти плануєш святкувати? Я вже святкував 3 дні. Тобто сьогодні буде четвертий. П'ятницю на роботі, так, у п'ятницю. У суботу ми до друзів їздили, у Патріку був у неділю Хеллоуін. А сьогодні ми знов його буде четвертий день, тому що сьогодні він найспражніший. Як це називається? Автопаті. Так, автопаті вже. Автопаті. Тобто Хеллоуін вже набрав такого популяризації такої, що вже круче Нового року, мабуть. Так, всі готуються, готують костюми, подарунки, ласиші. Костюми покрутіші будуть на Хеллоуін. Ну так, так. У вас чортенятки, так, костюми? Ми котятки, котятки. Дякую. Дякую. З вусиками такими вусиками. Ну, гарні. Вам дуже личить. Дякую. Дякуємо. До речі, це у мене дебют, це вперше в житті я наряжаюсь на Хеллоуін. Я ніколи в житті його не святкував. А я хочу сказати, що не просто так, ми сьогодні 2 чорними котами. Взагалі-то кажуть, що чорний кот приносить невдачу. А я хочу сказати, що 2 чорних кота можуть приносити тільки вдачу. Це для наших телеглядачів і для наших гостей. Всі, хто нас сьогодні бачить, всі, хто з нами сьогодні будуть спілкуватися, знаєте, вас, на вас чекає вдача. Так, але дивіться, щоб ми вам дорогу не перейшли. Але якщо вдвох, то у вас буде... чекати вдачі, правильно? Що ж, дякуємо тобі за те, що завітав до нас. Дуже дякую вам, щасти. Пісні.